Комплексна послуга «Я ветеран» доступна на Закарпатті. Адмінсервіс запровадили у 41-му ЦНАПі краю. Це послуга єдиного вікна, де кожен ветеран, військовослужбовець або член родини може прийти в центр надання адміністративних послуг і без черги прийти до окремого адміністратора, звернутися до нього з тою чи іншою послугою і отримати цю комплексну послугу. Це може бути не одна послуга, це може бути набір різних послуг, які його турбують, які він хоче отримати. Активну участь у запровадженні сервісу на рівні консультування взяли представники Міністерства ветеранів, адже виникло чимало нюансів у ЦНАПах. Кожен ЦНАП – це зовсім окреме приміщення. Тому не кожен ЦНАП може сказати, що такий, як є в нас в Ужгороді, в Мукачеві, в інших, у Білках, в Ясінях, гарні ЦНАПи, це велике приміщення, де є і зони обслуговування. Але є в нас також такі ЦНАПики, які знаходяться, це в приміщенні зазвичай адмінбудівель територіальних громад на першому поверсі, тобто в одному кабінеті. І ці ми всі моменти із Міністерством ветеранів узгоджували. Зрозуміли, що дійсно нема доцільності виділяти окрему штатну одиницю, так як щоб адміністратор сидів за єдиним вікном і чекав, коли до нього зазверне ветеран. Також без черги ветерани можуть замовити виготовлення ID-картки чи закордонного паспорта. Перелік послуг буде варіюватися у кожному ЦНАПі залежно від технічних можливостей. Так, гарний досвід ясінянської громади стане у нагоді іншим громадам краю. Кожен, хто звертається, приходять, уже знають, що ця людина вже є відповідальна за обслуговування цієї категорії осіб. І він зрозумів, що дуже багато інформації хоче для себе отримати ветеран, то він розробив дуже гарну таку пам'ятку, де він показує, які документи потрібно ветерану з собою мати. Навіть зрозумів, що ветеран приходить, так, і він десь хоче собі щось занотувати. То він вже зрозумів, що він вже додав до того, що він може взяти і собі занотувати якийсь перелік, взяв ручку, записав, якої ще послуги може він отримати, або на що ще йому потрібно звернути увагу. 15 послуг соціального характеру доступні ветеранам в Ужгородському ЦНАПі. Звертатися до єдиного вікна можна як на площі Поштовій, так і на Шандора Петефі. Також є супровід. Ветеран приймається без черги. Адміністратори приймають всі. Вони в нас є універсальні. Ми не виділяємо адміністраторів. Наші адміністратори проходять тренінги, психологічні навчання для того, щоб спілкування з ветераном. Також у Ужгородській міській раді є міські цільові програми для надання цих послуг. І є також у нас запроваджена послуга, це без залучення суб'єкта звернення, тобто ветерана, це безоплатне поховання померлих і безоплатне спорудження надгробку. Тобто це послуга надається автоматично. Адмінсервіс забезпечує швидке та якісне надання послуг нашим ветеранам та членам їх родин.